селі, і оборіг йшов, і гаюки йшли, і заяточки, і заяць йшов, все було. Перше, як я пам'ятаю, ще як все до Польщі, я все пам'ятаю. Які то були тут забави, які то були, та тут коло церкви забави всякі були, і ременя, і що хочеш, можна було і дістати ременю.